Будьте обережні з дірою в землі. Якщо хтось туди впаде, лози можуть легко задушити непроханого гостя, передавлюючи йому ребра, висмоктуючи життєву силу через очі, рот і ніс, поки вниз не шльопнеться висушене тіло. А складність випробування, щоб вибратися – 25. Бажаю удачі! І так, під корінням цього проклятого дерева є діра. Який сюрприз, правда? Зіпсоване дерево, некроманська енергія, мертва земля і раптом, ой, дивіться, таємна печера. Хто міг подумати? Всім привіт! Мене звати Павло і я веду проект Frontier Grid Corporation. Я вічний майстер підземель. Я веду ігри українською мовою на своєму невеличкому Discord-сервері. Якщо ви теж такі, то знаєте це почуття постійно готувати пригоди, малювати карти, вигадувати цікаві зустрічі для своїх гравців. І в якийсь момент я подумав, а чому б не зробити з цього творчий проект? Ділитися своїми картами з іншими майстрами, допомагати їм проводити круті сесії. Тому я створюю тактичні карти дикої природи, локації з помірною деталізацією, які легко читаються за столом і готові до бою. І сьогодні я хочу показати вам одну з моїх карт – Зів'яла галявина. Це не просто карта, це частинка історії. Зів'яла галявина – це частина історії про коренехода. Це жива порість проклятого дерева, моторошна плутанина коріння та гілок, що живиться життєвою силою. Він полює у лісі, створює армію слуг із мертвої деревини. І його історія починається тут, у покинутому будиночку друїда. Група мандрівників шукає притулок на ніч, але коренехід уже їх вистежив. Починається облога. Хвиля за хвилею його слуги атакують будинок. Гравці барикадуються, захищаються, б'ються за виживання. Для цієї карти я створив багато версій, з сіткою та без. Версії зі зруйнованими частинами будиночку, проламаним дахом, вибитими дверима, а також зі зруйнованою стіною. Денні та нічні, також з різною погодою. І навіть версію з підземеллям, таємний тунель для втечі під будинком. Але якщо гравці вижили, виникає питання, звідки взявся коренехід? Чому він атакував? Відповідь ось тут, на зів'ялій галявині. У серці лісу стоїть стародавнє дерево. Не тренд, а щось важливіше. Це серце лісу, священний живий символ, що підтримує весь ліс протягом століть. Але щось пішло жахливо не так. Темні лози опутують його стовбур, пульсуючи хворобливим зеленуватим світлом. Земля навколо тріскається, чорніє, рослинність в'яне та гниє. Дерева скручені, кущі висохли, земля мертва, а під корінням ховається печера. І в цій печері на кам'яному вівтарі лежить джерело всього зла, зерно тління, прокляте насіння, залишене забутим некромантом. Воно отруює дерево зсередини і поширює цю заразу по всьому лісу. І саме ця некроманська енергія породила коренехода. Якщо гравці вистежили некроманський слід до її джерела, то вони опиняться тут, на цій галявині. Тепер їм треба спуститися в печеру, знайти вівтар і знищити зерно тління. Але що їх чекає на поверхні? Давайте розберемо тактику. Ця карта спроєктована для тактичного бою. Давайте подивимось на ключові елементи. Зверніть увагу на цей скелястий виступ з північної сторони. Це підвищення, висока позиція. Лучники та заклинателі хочуть бути саме тут. Звідси є чіткий огляд всієї галявини. Це хороше місце для стрільби та укриття від дальніх атак. Найбільш спритні можуть спробувати вилізти на дерево або на камні. Взагалі всі камні на карті мають підвищення 10 футів. Їх можна використовувати для укриття або кращої позиції. Центральна частина, особливо біля самого дерева та тріщини, звідки лізуть лози, це важкопрохідна місцевість. Саме поле бою слугує перешкодою для гравців. Будьте обережні з дірою в землі.
Якщо хтось туди впаде, лози можуть легко задушити непроханого гостя. Водночас це найшвидший шлях добратися до алтаря. Повалені дерева мають висоту 5 футів, можуть бути як напівукриття або теж підвищення для стрільби. Кущі також дають напівукриття, але вони розвалюються від будь-якого дотику. Некроманська енергія майже висосала з них все життя. Мертві дерева дають повне укриття, також на них можна вилізти. Вони мають висоту 10-15 футів. Чим далі від галявини, тим природа краща. Тут є рослинність, нормальні дерева та кущі. А ось вона, діра під дерев. Це вхід у печеру. Це ваша ціль, сюди треба дістатися. Хороший майстер може зробити цю зустріч багатоетапною. Зачистка поверхні, а потім дослідження печери. Вівтар буде чекати внизу. А тепер найцікавіше. Я створив кілька версій цієї карти для різних потреб. Це основна карта. Зіпсоване дерево, печера, пересічна місцевість, денне та нічне освітлення. З сіткою та без, різні роздільності. Все, що потрібно для проведення звичайної пригоди. А це альтернативний варіант з іншим ландшафтом. Північ – масивний скелястий виступ, набагато більше каміння, тут хороша оборонна позиція. А південь повністю спустошений, там широка відкрита галявина. Використовуйте її для епічних битв на відкритій місцевості. Уявіть, натовпи ворогів атакують основну групу на півдні, поки кілька відважних героїв пробираються через північний виступ. Ця версія підкреслює контраст високої позиції та відкритої місцевості. А це чиста карта. Тут немає дерева, немає загнивання, проста лісова галявина з отруєною землею. І це золото для кастомізації. Хочете додати свій власний об'єкт у центр? Ритуальне коло, розбитий метеорит, стародавні руїни або зовсім інший сценарій. Табір бандитів, лігво монстра чи місце для поєдинку. Це ваше чисте полотно. Ви можете робити все, що хочете. І, звісно, атмосферні версії. Туман. Знижена видимість ідеально для жахів або скритності. Дощ. Слизька місцевість, перешкоди для сприйняття. Сніг. Зимовий сеттинг, механіки відстежування слідів, можлива холодна шкода. Ніч. Темрява, ускладнення бачення, ідеально для засідок на гравців. Та сама тактична карта, але різні атмосфери та виклики. Перед тим як закінчити, ось кілька швидких ідей для зустрічі на цій карті. Заражений сторож гаю. Тренд або повзаючий насип був заражений некромантією. Гравці мають його очистити або знищити. Збір ресурсів. Рідкісні алхімічні трави ростуть лише на зіпсованому ґрунті. Гравці мають зібрати їх, поки відбивають атаки заражених істот. Перерваний ритуал. Некроманський культ проводить ритуал, коли прибувають гравці. Зупиніть їх перед тим, як вони викличуть щось гірше. Місія по порятунку друїда. Друїд застряг у печері внизу, ослаблений, але живий. Витягніть його, поки вороги наступають. Зона дикої магії. Зараження дестабілізує магію. Випадкові викиди дикої магії відбуваються кожного раунду. 5 абсолютно різних сценаріїв на одній карті. Отже, це зів'яла галявина. Одна карта з безліччю історій та ноткою тактичної глибини. Якщо вам сподобався цей розбір, буду вдячний за вашу підтримку. На Патреоні ви знайдете всі варіанти, що я вам показував. Раз на місяць я публікую коротку пригоду до однієї з моїх карт. І там якраз є облога коренеходу, повна пригода, красиво оформлена у PDF. Ваша підтримка надихає мене створювати ще більше хороших карт і ділитися ними з вами. Дякую за перегляд, побачимося у наступному відео. Щасливих пригод!